Тож доброго ранку. Дозвольте представлю Тетяна Безмощук та Ганна Босякова. У нас в гостях учасниці організатори цього фестивалю громадських об'єднань «Сила єднання», «Ралик добра». Доброго ранку. Ну, я знаю, що ви вже не спите. Дуже скоро ви кажете, що ви вже їсти перестанете, тому що дуже нервово, дуже хвилююче, тому що дійсно масштабний фестиваль, він міжнародний. Це вперше в Україні. Розказуйте про його ідею, про те, скільки зусиль, я розумію, витрачається на це. Діліться. Запрошуйте наших телеглядачів. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що чому саме фестиваль повітряних зміїв. Оце так. Ідея така, знаєте, фестивалів безліч. Є і пісені, танцювальні, різні джазові, там фестивалі пива, різні. Чому от фестиваль саме повітряних зміїв? Оце от є та ізюмінка, та унікальність для нашої держави взагалі. І ми вирішили її підчепити цю ізюмінку, цю родзиночку, і втілити саме в нас, на півдні України, прославити нашу Миколаївщину. І ще така родзиночка, що в сільській місцевості буде проходити фестиваль. Де він буде? Чому саме? Це буде відбуватися в селі Трихати. Так. А чому саме в сільській місцевості? Мені багато дають запитань, чому ти не в місті? Ну це ж більше, це було б зручніше, це більше б людей би там, може, зібрали би. У мене відповідь така. Ми опозиціонуємо себе на міжнародній арені як держава аграрна, сільськогосподарська, так, Україна, жіночність, як держава жіночого роду. І мені здається, що саме село може виконати оту роль і показати, яка саме Україна як держава аграрна, сільськогосподарська, от тільки село може справитися з цією роллю. Тим більше Трихати – колоритне село. Що казати? Дійсно, є на що подивитися. Тобто я зрозуміла, що ідея більш глибока. Не просто запустити повітряних зміїв, а за мир. За мир у всьому світі. Відбуватися фестиваль буде з 18 по 23 травня, так? Головна подія 21-го. Розказуйте, що буде. На що очікувати? На що очікувати? Наші гості, вони всі злітаються до нас 18-го числа. Угу. Це будуть вони не в Миколаєві спочатку, а в Херсоні, бо так зручніше їх зібрати всіх через аеропорт. Потім 19-го числа плануємо, що вони пройдуть екскурсійно, подивляться на шпівні, ознайомляться з Україною, бо ці люди взагалі ніколи не були в Україні, тому те, що вони побачать в нас в державі, те вони винесуть за межі, і так вони будуть опозиціонувати нашу державу взагалі. І будуть розказувати своїм друзям, знайомим, родичам, що взагалі таке Україна і яка вона в себе. Тому ми вирішили, що 19 число ми присвятимо саме екскурсійній програмі, ознайомленні з півднем, з красотами півдня України. Це день Херсону, як ми називаємо. Тобто в Херсоні вони там група, а саме також наші організатори. Це громадська організація «Асоціація повітряних зміїв», яка виступає також організатором цього фестивалю, які беруть на себе цей блок саме забезпечення професіоналами, іноземними учасниками нашого фестивалю. Потім вони переїжджають уже до нас, до Миколаєва, і ми вже тут їх зустрічаємо в себе на День Європи. Так, так. Ми запрошуємо їх, ми вже говорили з свою пропозицію надали мерії, вона підтримала цю пропозицію, і ми хочемо залучити цих гостей також на Дні Європи, щоб вони також продемонстрували свої змії, хай не самі-самі, бо там не вистачає на площі Соборній вітру, грози оцій. Так, це ж має бути вітер, да, там ми перевіряли, не вистачає цих повітряних потоків, але якісь легкі змії можна запустити. Вже 21-го числа це вже саме головна подія, з усіми, все, що вони з собою, чемодани, які привезуть тих змій, вони будуть їх запускати, всі красоти саме 21-го числа. Це вже масштабність, да? Це вже і концертно-розважальна програма, і анімаційна для дітей, це буде зоопарк для дітей контактний, сільських тварин. Це буде частування українськими стравами,
та іншими так, кухнями. Тобто все буде все, включати що, в себе абсолютно. Да, все, що стосується фестиваля, саме опозиціонуємо те, що це не тільки мир у всьому світі, да? Але і як акцент на сімейний відпочинок. Що це саме той вид фестивалю, де цікаво і малому, і старому. Ну так, і майстер-класи ж будуть проходити, да, для діточок, можна навчитися. І це завжди цікаво і дітям. Тим більше, що такі відомі кейтери приїжджають з Германії, з Німеччини, з Європи, з Азії. Як ви їх запросили, як ви їх зібрали, це просто. У нас є професіонали, асоціація повітряних зміїв. Тобто ті люди, які не просто займаються где-то там на окраїні тихо, с детками, а которые максимально вкладывают в это всю свою душу. Это для них не только хобби, они ездят по всему миру и знакомятся с этими людьми. Вот наш Павел был в Таиланде, и как раз он и привез эту идею, обратился к Тане, Таня ко мне, то есть мы собрали команду. Но вот самое сладкое мы оставили на 22 число, то есть сам наш Николаев, откуда мы родом, мы покажем 22 числа после 22 числа, 21 у нас фестиваль, 22 мы здесь будем с нашими звеинавтами показывать уже красоты Николаевщины. Цікаво, что такое солодкое, да? Хотим показать полностью наш полуостров со стороны воды, покатать их на нашем катере, вот, чтобы они увидели и не только прибрежные зоны, но и масштабы наших портов, нашей мощности, да, тем более... Ты чем мы пышаем. Да, тем более у нас сейчас очень сильно развита портовая промышленность, новые терминалы, бунги, то есть они уже показали себя, да, на всемирном уровне, и как раз наши гости это увидят, потому город не только просторы и поля, а еще и мощности, и люди, которые в нем живут. Похизуємося нашими людьми, нашою потужністю. Ще таке запитання, я читала коментарі, відгуки, хвилюються, як добра дістатися місця, чи це не буде складно учасникам, і чи потрібна якась реєстрація? Ось, поясніть, будь ласка. Поки реєстрацію ми ніякої не проводимо, у нас ще на рівні договоренності з місцевими перевозчиками, в будь-якому випадку є маршрутки, і є електричка, яка може доставити наших гостей. Вчора буквально я виставила в Фейсбуке и ВКонтакте, в наших социальных сетях, на наших группах информацию именно по расписанию. Вот. А как только мы все-таки утвердим, что да, локация там-то, там-то, будут автобусы, и оттуда мы вас будем всех собирать и вести на наш фестиваль, то эта информация будет и на наших каналах. Чули, організатори запевняють, що складнощів не буде, а ще можуть готуватися, адже буде конкурс, да, на повітряного змія, створеного своїми руками. Отож, не просто так, можна подивитися і ще й щось виграти, правильно я кажу? Да. Ну що, ну я вам можу сказати, дякую вам, що завітали, готуйтеся, спіть і їжте. Я вас дуже прошу, тому що ваші сили будуть потрібні, наймасштабніше ще попереду, давайте започатковувати цю гарну традицію разом, тому що фестиваль повітряних зміїв дуже популярні у світу, да? Таїланд, Китай, отож давайте це зароджувати в Україні. Дякую вам, Тетяна Безмощук та Ганна Босякова були в нас в гостях, організатори міжнародного масштабного фестивалю повітряних змій, який відбудеться у Трихати. Слідкуйте за соціальними мережами, за нашою програмою і долучайтесь. Дякую вам, гарного ранку, продовження дня.